Ефір – це лише політичні сторонників своєї роботи. І ми своєю заявою сказали, що немає права господар цього каналу, який пообіцяв, який дав можливість нашим харківським журналістам. Деталі. Першою у низці відключень харківських телеканалів ефір втратила телекомпанія АТН. За ліцензією вона має 6-годинне мовлення на 7-му каналі. Решту часу транслюються передачі підконтрольної телекомпанії меру Геннадію Кернесу та губернатору Михайлу Добкіну. І раптом, наче за змовою, виявилися перекриті всі шляхи сигналу саме АТН до передавача. Репортаж Анжели Сушко. Власне мовлення телекомпанії АТН на 7-му каналі було перервано наприкінці липня. Декілька провайдерів відмовили у наданні послуг, пославшись на якісь раптові проблеми. У той самий час СЕС заборонила виходити в ефір з власної радіорелейної станції. Новини АТН виконали всі вимоги СЕС, отримали санпаспорт від Міністерства охорони здоров'я. Але у місцевих чиновників раптово з'явились претензії до того, як він виглядає. До їхніх примх дослухались, але одразу були вигадані нові перепони, та ефір так і не відновили. У приватних розмовах працівники СЕС та провайдери не приховують. Геннадій Кернес сказав, АТН-у на 7-му каналі не буде. Анжела Сушко, Володимир Борох, агентство телевізіння новості. Здійснивши чимало спроб поновити мовлення, співробітники АТН звернулися з відкритим листом до президента України Віктора Януковича. Вимоги захистити декларовану свободу слова від намагань мера Харкова Геннадія Кернеса знищити харківські ЗМІ. Що далі, знає Анна Черемнова. Влада не погодилась з правом журналістів на гарантовану свободу слова. Не минуло доби після оприлюднення листа президенту, як з ефіру зникли телеканали «Фора» та АТВК. Саме там і виходили новини АТН. Провайдер не заперечував укладеного договору, просто робив вигляд, що не розуміє, як забезпечити сигнал. Всі спроби залагодити ситуацію були проігноровані. Позбавлення новин ефіру в такий спосіб – це порушення закону. Прокуратура, Верховна Рада, адміністрація президента проінформовані про безчинство у Харкові. Колектив АТН чекає на відповідь центральної влади. Анна Черемнова, Аркадій Шумський, агентство телевізійної новості. Захистити новини АТН, виступити за свободу журналістів, вимагати від влади не чіпати ЗМІ. Такі заяви ще кілька років тому з трибуни робив на Майдані Свободи і сам Геннадій Кернес. Тоді він закликав підтримати журналістів. Сьогодні мер Геннадій Кернес вже змінив свою риторику докорінно, як саме почула Світлана Сірик. Останній раз закрити новини АТН хотіли у листопаді 2004-го. Натовп прихильників провладного кандидата пікетував редакцію. А з помаранчевої трибуни на захист журналістів виступив Геннадій Кернес власною персоною. Людей він закликав, цитую, «Я прошу, давайте ми їх підтримаємо, що ми з ними і призовемо власть, пускай відзовуть людей від средств масової інформації, свободу журналістам». Але потрапивши до мерського крісла, Кернес стрімко змінив свої погляди на свободу ЗМІ. На питання, чи він причетний до відключення каналів, відповідає наступне. «Мені кажеться, у телекомпанії АТН фобії по отношению к моей персоні по фамілії Кернес. Вам страшно назвати мою фамілію, ім'я і отчество. Я думаю, ваш вопрос не має місця для сьогоднішньої прес-конференції». У сьогоднішньому Харкові про свободу слова вже не йдеться. Журналісти ж заявляють, нинішня влада живе за принципом «хто не з нами, той навіть не проти нас». Того взагалі не повинно бути. Світлана Сірик, Дмитро Семенов, агентство телевізійної новості. Намагання закрити новини АТН – це наступ не лише на журналістів, але і на городян в цілому. Спроба позбавити саме вас вільного права отримувати інформацію з непідконтрольних владі джерел, висловити свою точку зору, допомогти і домогтися реакції комунальних служб, заявити про утиски. Якщо ми дозволимо це зараз, повернення вже не буде. Новини АТН були, є, будуть працювати для харків'ян, а не для влади. До зустрічі в ефірі. Мы подготовили урок. Мы считаем, что непосредственно Геннадий Кернес и городская власть хоронит это право харьковчан и хоронит свободу слова. В этом арабу сюжеты АТН, сюжеты о коррупции, сюжеты о незаконных выборах, сюжеты о пытках милиции. Если власть не хочет их слушать, то мы лично сейчас передадим Геннадию Кернесу и харьковской власти это право свободы слова и сюжеты в нем. Thank you.
нет сегодня заяц как символ свободы слова и ее отсутствия. Соответственно. 99% женщин! Где мужики? Что, перевелись? Динозавры поели вас, да? Так в конце концов, когда вы поднимете голову и защитите своих жен, матерей, дочерей? До каких пор вы будете слюни возить и сопли, а? Сколько вас призывают к этому? Мудаки вы, а не мужики! Другого я не скажу! Трохи покричали нашому нашановному меру, куди йому слід іти. Ні, без мати, ми спокійно. Гепо на нари! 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 Свободу, АТН! Свободу!